Серед учасників молитовного сніданку були лідери українських православної та греко-католицької церков. У середу у студії «Голосу Америки» був патріарх Філарет. Сьогодні до нас люб'язно завітав Верховний архієпископ Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Я розмовляла з блаженнішим Святославом декількома годинами раніше. Дякую, що знайшли сьогодні для нас час. У вас було дуже багато зустрічей і на капітолійському пагорбі у Вашингтоні, і в виконавчих структурах з американськими посадовцями, і, зокрема, з віце-президентом Байденом. Про що йшлося саме на цій зустрічі? І наскільки ви бачите настрої американців? Що вони готові і що вони не готові робити сьогодні? З нашого боку, ми намагалися справді пояснити, що те, що відбувається в Україні, сьогодні рано чи пізно зачепить кожного американця. Це не те, що тільки торкається України чи Європи. Тому що справді сьогодні йдеться про майбутнє демократії у Європі, у Східній Європі, навіть в Росії. Якщо сьогодні Європа і Сполучені Штати покинуть Україну, чи не матимуть проактивної політики, то справді людство може стояти на межі нової холодної війни. Так, чи мають вони проактивну політику? Як ви відчули? Я думаю, що вони готуються до неї. Угу. І ця правда про Україну, ті події, які відбуваються, ця небезпека агресії, насильства і втручання з боку нашого північного сусіда, сподіваюся, до цього буде їх підштовхувати. Ви все ж таки намагаєтесь модерувати ситуацію, ви намагаєтесь ввести її в якесь мирне русло, я маю на увазі церковні лідери в Україні. І ви, зокрема, були ініціатором організації круглих столів. Але з останнього круглого стола ви, здається, пішли, не витримавши до кінця. Яка була причина покидання цього круглого столу? І в чому ви бачите ефективність чи неефективність таких розмов? Сьогодні сама ідея «круглий стіл» є дискредитована в Україні. Тому що ті круглі столи, які ми бачили, до певної міри це якесь таке було дуже зоркестроване шоу, на мою думку. Я не хочу нікого образити, але справді відчувалося щось несправжнього. З останнього круглого столу я просто вийшов, оскільки я почув, як хтось почав прямо ображати моїх вірних. Ображати галичан, ображати тих людей, які стоять на Майдані. Я відчув, що я не можу бути далі в такому товаристві. Тому ми не є і не були організаторами круглих столів. Але ми, як представники церков і релігійних організацій, хочемо сприяти діалогові. Ми заявили свою готовність бути посередниками миру, миротворцями. Тому що сьогодні в Україні ніхто не хоче силового протистояння. Ніхто не хоче війни. Війну нам накидають. А українці хочуть миру. І тому одинока альтернатива до насилля, до силового варіанту вирішення цього протистояння є діалог. Я думаю, що мирний спротив і мирний протест – це і ключ до майбутнього України. Чи готова сьогодні, ви вважаєте, влада піти все ж таки на компроміс? І до якого компромісу, ви думаєте, готові люди сьогодні у цих таких складних, критичних умовах? Ну, бачите, ми як церкви не втручаємося в політику. Це є наша засада. Ми не можемо казати, як повинна поступати влада чи опозиція і давати якісь політичні рецепти. Але ми закликаємо до того, щоб вести перемовини. Але є певна межа компромісу. Це є 10 Божих заповідей. Це є гідність людини. Гідністю людини, зокрема, зневаженої, чи пораненої, чи ув'язненої, торгувати не можна. До вас надійшли листи від Міністерства культури і вашу церкву намагалися попередити про якісь наслідки за вашу діяльність, зокрема, за публічні служіння на Майдані, зокрема. Чи був розвиток цієї ситуації і як ви взагалі сприйняли такі погрози? Ну, для всіх є відомо, що такі погрози, вони були не тільки в сторону нашої церкви, але той меседж, який був поданий загальному релігійному середовищу цим листом, був меседж застрашування.
хотілося, скажімо, паралізувати релігійне середовище, щоб воно не підтримувало свій народ. І сам факт, що ми оприлюднили цей лист, викликав величезне обурення в суспільстві. Можливо, ті, які оркестрували як політтехнологію такий спосіб тиску на церкви в цілому і на нашу, зокрема, можливо, в тому випадку зазнали невдачі. Тому що не тільки ми отримали колосальну солідарність і підтримку від усіх церков і релігійних організацій, але всі разом релігійні діячі почали діяти, не лише говорити. Активно діяти для того, щоб справді бути із своїм народом. Є така приповідка старовинна «Vox populi, vox Dei». Голос народу – це є голос Божий. А з іншого боку, Господь Бог завжди є по стороні зневажених, по стороні тих, у кого забрали гідність, по стороні бідних, убогих і страждаючих. І тому сьогодні, якщо Бог є по стороні цих людей, ну, церкви не можуть покинути свого Бога. І повинні бути там з людьми, де вони сьогодні знаходяться. І мають право там молитися, де є наші вірні. Дуже дякую вам. Дуже дякую.